Яскравим свідченням нашого альянсу стало рішення Ради Європейського Союзу, рішення, яке сприяє підтримці суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України, рішення про продовження ще на півроку санкцій за підрив суверенітету і територіальної цілісності України. І я хочу подякувати пані Федеріку, подякувати Раду Європейського Союзу, подякувати представників країн-членів Європейського Союзу за те, що вони єдині і за те, що вони солідарні з Україною. Думаю, що це символічно, що під час візиту пані віце-президента це відбулося. І всупереч цинічній брехні російській дезінформаційній машині, це є підтвердженням того, що санкції діють і вони є ефективні. І це по факту є єдиним механізмом мати Росію за столом переговорів і забезпечувати прогрес в зупинці російської агресії. І добре скоординовані санкції Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Канади, Австралії, Японії, значної кількості країн світу лише посилюватимуться до повного припинення російської агресії проти України та відновлення територіальної цілісності нашої держави включно, я наголошую, включно з Кримом. Безперечно, левою частиною нашої зустрічі ми приділили узгодженню наших скоординованих спільних дій щодо встановлення миру на Донбасі і реагуванню на фейкові вибори президента Російської Федерації в Криму і на території окупованого Севастополя.